Вночі, 16 січня, на міжнародному автомобільному пункті пропуску ягодин співробітники поліції та прокуратури Волині спільно з прикордонниками та представниками спецпідрозділів Нацполіції і ДПС України затримали на гарячому двох чоловіків: – 29-річного українця та 31-річного вірменина. Вони намагалися вивести за кордон трьох жінок різного віку. За планами сутенерів, українки мали працювати повіями у країнах Європейського Союзу. На даний момент два фігуранти затримані згідно статті 208 КПК України. Вирішується питання про оголошення їм підозри за статтею 149 частини 2 Кримінального кодексу України. Санкція передбачає позбавлення волі. Зловмисникам загрожує від 5 до 12 років ув'язнення. Триває досудове розслідування.